Я українець, я на своїй українській землі, я є українець, я є патріот своєї України, я служу Україні, цьому українському народу, який являється моїм селищем, а ви є загарбники, ви є москалі, запроданці і уже. Це я патріот України, тому що я львів'янин, а ви є москалі, саме настоящий. Забирайте свою москальську мову і йдіть геть. Це ви є зрадники України, ви є зрадники національності, як Україна. Ви не патріоти України, тому що патріоти молиться тільки за Україну. Зроби правильно, це твоє гасло. Напиши собі зеленкою на своєму лобі Москва. Ти і є іменно піль. Я би пішов, але я на українській землі, а ти є москаль. Ти є москаль. Я тобі можу показати свій паспорт. Я є галичанин. Я є корінний галичанин. А ти москаль. Заслан. Христа стала настояща, чуряка паскуда, пішла на українську землю, і жодного слова не знає на українській мові. Що ти прийшла на українську землю, їж українську землю, треба вивчати українську мову. Сьогоднішню акцію, що хочеться показати.